Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Шановні друзі, транслюємо цю програму у прямому ефірі. Шановні друзі, на сайті Українського центру європейської політики опублікували результати моніторингового звіту, який має назву «Україна та угода про асоціацію. Моніторинг виконання за 2014-2019 роки». Згідно зі статтею 481 угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, сторони можуть робити всебічний огляд цілей угоди через 5 років. Результати моніторингового звіту свідчать, що Україна в середньому виконала угоду майже на 42%. Ця оцінка включає всю виконану роботу, у тому числі розроблені законопроєкти, які ще не стали законами. Аналіз підсекторів угоди про асоціацію в рамках оцінки «Досконало» дозволив визначити 4 групи секторів. Це лідери, середня швидкість виконання, ті, що відстають, і ті, де відсутній прогрес. І в цій програмі ми докладніше будемо говорити про те, які фактори сприяють виконанню або невиконанню угоди про асоціацію, і про те, яким чином якісна комунікація з громадськістю може пришвидшити виконання угоди про асоціацію України із Євросоюзом. До нашої студії сьогодні завітали доктор політичних наук Наталія Ніколаєнко. Вітаю вас, пані Наталі, в нашій студії. І медіатренер, а також засновник та член правління Миколаївського прес-клубу В'ячеслав Головченко. Вітаю, пане В'ячеславе. Перше запитання до вас, пані Наталії. Про що свідчать результати цього моніторингового звіту? І чому, на вашу думку, так відбувається, що є ті підсектори, де краще виконується робота в рамках угоди про асоціацію, і навпаки, є ті сектори, де майже нічого не зроблено? Так, угоді 5 років, і за певними пунктами цієї угоди, через 5 років сторони мають проаналізувати, що в принципі було створено і викладено в моніторинговому цьому документі. Дуже такий неоднозначний моніторинг. Зрозуміло, що в цілому угода, ну, якщо берете загалом, да, поступово там виконується, там ви самі сказали, більше як на 40%, є лідери серед секторів, є аутсайдери серед секторів, дуже такі небезпечні позиції в медицині, в освіті. Лідерами там у нас виявилися, ось я дивилася, що у нас є і національна безпека, наприклад. Ну, я не згодна, що у нас національна безпека і оборона, лідери, у нас там ще досить багато чого робити. Там технічні бар'єри у торгівлі, державні закупівлі, мається на увазі створення системи електронних закупівель і так далі. В цілому, якщо говорити про ці 5 років існування України в оцих рамках, то я як освітянин на собі відчуваю, що є певні такі зрушення, реформування підсекторів освіти, але в той час і руйнування також підсекторів освіти. Тому що я вважаю, в першу чергу Україна має поставити перед собою якісь конкретні завдання. До чого ми прагнемо? В кожному секторі. А потім уже оптимізувати ці всі сектори до глобальних вимог. Враховуючи останні події, враховуючи, що 20-й рік у нас, мабуть, все-таки буде роком коронавірусу, глобальних якихось таких економічних зрушень, нам потрібно, зрозуміло, і наше законодавство, і наші економічні, соціальні, політичні проблеми теж вирішувати з огляду ось і на ці всі моменти. Життя не стоїть на місці, але в цілому моніторинг показав, що Україна частково виконує свої зобов'язання. Пане В'ячеславич, можете ви погодитися з цим? Я би хотів, знаєте, який меседж донести нашим слухачам в першу чергу, що в угоді про асоціацію є мета, і вона визначена в преамбулі. І я її для себе зрозумів, як налагодити інформування та комунікації
українського суспільства, про можливості, які і перспективи, які відкриває в подальшому членство в Європейському Союзі. Але саме це для дуже багатьох людей і, на жаль, і журналістів здається не головним цій угоді. І вони всі рахують тільки, як в них змінюється холодильник, чи який комунікатор вони купують. Новий чи старий, американський чи корейський. А ось налагодити саме інформування про можливості з цим погано. І мені здається, це дуже гарна була норма в угоді про перегляд через 5 років. Він зараз триває. Це такий процес неодномоментний. Ми зараз говоримо про тільки моніторинг, який зробили громадські активісти в Києві. Є ще моніторинг, який зробив уряд український. Різниця в десятки відсотків всього. На всього. А є ще моніторинг, який зробили єврокомісари, так? Єврокомісія. І на саміті в жовтні, який буде Україна і ЄС, я гадаю, про цей звіт теж трохи більше будемо знати і говорити, поки він ще в доступі немає його. Але ми бачимо, що можливості для української і економіки, і суспільства взагалі, можливості за ці 5 років нові відкрились. А ось чіткого розуміння, що треба робити виконавцям, мабуть, дефіцит. Бо одномоментно в Україні так сталося, треба робити інституційні зміни. Да? Ну, наприклад, ми казали, що за цією угодою треба антикорупційну політику, да, сформувати в державі. А для цього ще треба органи збудувати. Ну, такі, наприклад, я НАБУ, який з'явився там 3 роки тому, чи ДБР, чи електронні реєстри на всіх платників податків, так? І все це ми мали робити одночасно з новими ще й реформами і новим законодавством. І це дуже важко. Я думаю, що сам Євросоюз вже отямився і зрозумів, що цей експеримент, який роблять в Україні, вони зараз разом з нами. Це експеримент найтяжчий з країн, які набували, ну, навіть не членство, а такий асоційований статус. Бо ми, я повторююсь, одномоментно робимо, в принципі, різні речі. Да? І будуємо інституції, наповнюємо їх законодавством, ще й кадри для цього підбираємо. У мене дуже великі претензії до виконання підсектора державного управління, наприклад. Бо і я знаю комісара, який курує від Євросоюзу цей напрямок, людина з маленької країни Балканської, яка ну ніяк не може осягнути важкості адміністрування в Україні в 40-мільйонній державі. Тому тут багато питань. І добре, що зараз і громадський сектор не мовчить, і освітяни з цього приводу висловлюються. І ми можемо зараз послухати, ви згадали про державний сектор, ми можемо послухати коментар телефоном доктора наук з державного управління, професора кафедри публічного управління та адміністрування Чорноморського національного університету імені Петра Могили, пані Світлани Сороки. Навушники маємо одягнути, щоб почути пані Світлану. Вітаємо вас, пані Світлано. Вітаю всіх слухачів також. Дякуємо, що ви приєдналися до нашої розмови. Пані Світлано, хочемо вашу думку почути про те, про що, на вашу думку, свідчать результати цього моніторингового звіту, про який ми говоримо у цій програмі. І от на вашу думку, які фактори можуть сприяти виконанню угоди про асоціацію? Дякую дуже. Дійсно, вийшов моніторинг про виконання угоди про асоціацію за 5 років, з 14 по 19 роки. І він дійсно там дуже багато показує успіхів в гармонізації законодавства України з стандартами ЄС, в економічній сфері, зокрема, і виконання реалізації зовнішньої безпекової політики. Я лише хотіла наголосити, що
є труднощі, і чітко потрібно зрозуміти, от, наприклад, перше, це гармонізація законодавства України зі стандартами ЄС. Однак не всі вимоги ЄС цієї гармонізації законодавства є корисними. Наслідок таких сукупності фактор, зокрема, це надмірна вартість такої гармонізації. От ще в 2013 році Національна академія наук України порахувала, що така гармонізація може нам коштувати більше, ніж 156 мільярдів євро. І друге, це суперечливість фундаментальним принципам правової системи України і навіть шкідливість таких норм для економіки і для суб'єктів господарювання України. Тому що сьогодні в умовах міжнародної кризи економічної ці країни захищають економіку і національного товаровиробника, а ми впроваджуємо норми, які роблять нашу економіку відкритою, беззахисною перед сучасними викликами. Зокрема, і кризові явища сьогодні, так, вони також свідчать про те, що така надмірна прив'язка до європейського законодавства сьогодні, ну, не може бути корисною. І друге, наприклад, це у нас також певні також в угоді прописана угода про зону вільної торгівлі, це економічні також проблеми, це доступ українських товарів на внутрішній ринок ЄС, тому що він є умовним. І фактично сьогодні ця зона вільної торгівлі, вона працює в односторонньому порядку. Український ринок повністю відкритий завдяки скасуванню зниження митних зборів і платежів. А ось Європейський Союз квотує наш доступ до європейського ринку. І ці квоти, вони в основному на сільськогосподарську продукцію, вони вичерпуються протягом 1-2 місяців року. І не дивно, тому що і ці квоти становлять від 0,4 до 5% від загального виробництва продукції. Тобто вони нам майже нічого не дають. Також говорити потрібно про структуру українського експорту. До ЄС ми експортуємо лише сировину і товари з низьким коефіцієнтом доданої вартості, а імпортуємо більше високотехнологічних продуктів. І це призводить до того, що наша промисловість знищується і немає також додаткових коштів для модернізації. От якщо привести приклад, то сьогодні промисловість становить 82% від рівня 2013 року. І ось втрати такі з підписання угоди про зону вільної торгівлі, про асоціацію, фактично становлять за останні 5 років близько 6 мільярдів доларів. І ось такі речі також потрібно про це говорити, потрібно нам обговорювати, можливо, зміни якихось положень цієї угоди. Ну і останнє хвилинку – це реалізація зовнішньої безпекової політики. Дійсно, ми сьогодні все узгоджуємо з Європейським Союзом, але таким чином ми втрачаємо суверенність і незалежність реалізації зовнішньої політики. І часто ця зовнішня політика йде всупереч національним інтересам, в угоду іншим країнам та транснаціональним корпораціям. От на цьому хотіла також наголосити. Дякую. Дякуємо, пані Світлано. Шановні друзі, ви слухали коментар доктора науки з Державного управління, професора кафедри публічного управління та адміністрування Чорноморського національного університету імені Петра Могили, пані Світлани Сороки. І пані Світлана прокоментувала деякі із тих підсекторів, які щодо яких потрібно виконувати вимоги угоди про асоціацію України з Євросоюзом. І, пане В'ячеславе, я бачила, ви не погоджувалися з деякими. Ну, я чекав коментарями від доктора, який так займається держуправлінням, більше аргументів в цієї царині. Тому я про промисловість нічого не буду казати, я не є експертом. Але я бачу, що серед відстаючих ми маємо підсектор, наприклад, інтелектуальної власності і підсектор політики з питання аудіовізуальної галузі. Так, це якраз медіасфера, це ті підсектори, з якими і пов'язана, в тому числі, ваша робота. І так, чому так відбувається, на вашу думку, чому немає прогресу? Спробую пояснити. Дивіться, в Україні дуже талановитий народ. Дуже талановитий. Ми гарно співаємо, танцюємо, робимо багато аудіопродуктів. Але ми всі звикли ці творчі напрацювання, доробки,
друг у друга позичати. І люди зовсім не звикли робити платню за інтелектуальний продукт. За написану статтю наукову, за написану пісню, за прослухану пісню в маршрутці, ми нічого не вартує для нас вона. Це. А норми Європейського Союзу кажуть, що кожна річ, яка створюється, да, має володаря, і володар має за те отримувати роялті, да, тобто відшкодування, платню. Досі всі творчі професії в Україні перебувають в жалюгідному стані саме тому, що за авторські винагороди люди не отримують грошей. Мабуть, це досі не розуміють також народні депутати України, які не підготували великий стос законів, який потрібен для унормування. Але трохи їх є. А ось імплементація цих норм зовсім на нулі. Що і звіт, про що і каже. В Києві є вже декілька ініціативних таких команд, груп композиторів, митців різних галузей, які пробують створити національну агенцію, яка б акумулювала авторські відрахування та розраховувалась би з письменниками, з науковцями, з літераторами чи композиторами. Але державної політики в цій галузі, як і в галузі інформаційної політики взагалі, ми не бачимо. Та? Тому, допоки в нас в маршрутці будуть гаяти різні музики, за які ніхто ніколи не відшкодовує, допоки в нас так і буде траплятися. А у вас, Наталю Олександрівну, хочу запитати щодо тієї сфери, в якій ви працюєте. Тобто відсутній прогрес у сфері освіти, навчання так. молодь, не виконано жодне із зобов'язань в рамках угоди про асоціацію. Чому так відбувається? У моніторинговому звіті зазначено, що головною перешкодою для виконання цих зобов'язань є відсутність в Україні політичної волі. Так, ну, то чи ви погоджуєтеся? І на вашу думку, чому так? Ну, розумієте, освіта наскільки складний такий взагалі структура, да? Тут, до речі, дуже багато моніторингу приділено уваги навчанню дорослих. Ну, я б не стала на цьому акцентувати увагу, все-таки навчання має бути акцентована увага держави на саме молоді. Я не погоджуюся з тим, що немає жодних абсолютно за ці 5 років зрушень. Створені певні структури, які почали працювати з акредитації, з ліцензування, змінені порядки надання наукових ступенів. Дуже багато точиться навколо них суперечок, дуже багато на сьогодні різнопланових думок щодо діяльності освіти. Але ще раз наголошую, ось розумієте, якщо ми зараз почнемо говорити «Ура, асоціація, у нас все добре, там потрібно трішечки щось там залагодити і все буде», нічого не буде. Ми маємо сьогодні зрозуміти, що і освіта, і медіаосвіта, і інтелектуальна власність потребує зусиль фахівців, яких, на жаль, сьогодні в Україні бракує. От як казав пан Головченко, що єврокомісар приїхав з Балканської країни, в якої 4 мільйони громадян, і він собі не уявляє всієї адміністративної взагалі структури України. Що стосується вищої освіти? На сьогодні відбувається процес самий такий простий. Я назву цифру. На сьогодні доктор наук, професор на ставку отримує 10-12 тисяч гривень. Стоїть питання. На сьогодні, хто через років 5-7 буде працювати в цій сфері? Я говорю про дитячий садок. Це у нас 3-4-5 тисяч отримує вихователь, завідувач дитячого садку. Тобто, розумієте, створення структури нагляду за освітянськими структурами – це один напрямок, а створення умов і пріоритетності освіти для молоді – це зовсім інший напрямок. Я впевнена, що єврокомісари мали на увазі при аналізі ситуації, що у нас не до кінця ще
створені законодавчі певні такі форми для подальшої розвитку вищої освіти. Є проблеми інтелектуальної власності у вищій освіті, не тільки в музиці, так, а є в вищій освіті і проблема плагіатства, і проблема копіювання всіх, і користування чужими текстами, що, в принципі, це є плагіат, так. Тут є, звичайно, певні проблеми. Але якщо ми говоримо про структуру в цілому, на сьогодні ми бачимо, в Україні зменшується населення, в Україні зменшується кількість відсотків молоді, частково вона виїжджає на навчання до других держав. Ідея з тим, що через 10 років ми отримаємо потужну команду молодих людей, які пройшли навчання і якимось чином там в Польщі, в Чехії, де там в Словаччині здобули вже якісь перші кроки зробили, і до нас вони вже повернуться готовенькі, якими радими працювати на благо батьківщини, цього не буде. Повернуться максимум 5-7%. Тобто Україна вимирає, населення старіше. Я думаю, в зв'язку з цим і поставлено питання про освіту дорослих, тому що це і права забезпечені, це зрозуміло. Це потрібно все це робити, але ще раз кажу, на часі дуже багато проблем початкової освіти, дошкільної освіти, вищої освіти, оптимізації шкіл. От я була в Доманівському районі 2 тижні тому, і директор, мій директор школи, Доманівська середня школа, номер один заявив, що ти знаєш, Олександра, а школи не буде у нас через 2 роки. Всі діти будуть їздити в Вознесенськ навчатися. Стоїть питання, чи буде Доманівка через 10-15 років, батьки не захочуть жити там, де немає повної середньої школи. Тобто питань дуже багато різнопланових питань в управлінні, в державному управлінні, в секторі закупівель, транспорт. І коли доходимо до освіти і до медицини, поки що всі реформування проходять з однією метою оптимізації бюджету, оптимізації якогось напрямку, щоб зменшити видатки бюджету. Закриття шкіл в рамках реформи – це також зобов'язання в рамках угоди про освіту? Ні, це не зобов'язання, це логічна цепочка реформування освіти. Ось так я б сказав. І ми можемо послухати телефонний коментар доцента кафедри екологічної хімії Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова пані Інни Тимченко. І запитаємо у пані Інни про ту ситуацію, що стосується зобов'язань України і виконання цих зобов'язань в екологічній сфері, в сфері захисту довкілля. Ми вітаємо вас, пані Інно. Добрий день. Звісно, імплементація європейського законодавства в сфері довкілля – це дуже важливо і вкрай важливо для України. І, як заявив міністр екології, в таких директивах, як щодо зменшення викидів в атмосферу і поводження з відходами, вони планують йти великими кроками щодо цих зобов'язань перед ЄС. Але разом з тим, ми, наприклад, бачимо, що в Німеччині от якраз в цьому році закриваються всі вугільні ТЕС, через пару років виводять з експлуатації останній ядерний реактор, а Україна тим часом збільшує генерації вугільних ТЕС, які є найбільш якраз сильними забруднюючими довкілля. І тут не зрозуміло, що це будуть за великі кроки. Тобто те, що говориться про всі ці питання і ставиться їх важливість, чомусь на практиці не відповідає дійсності. І, зокрема, це стосується, наприклад, таких значних зрушень, на які ми дуже, наша екологічна спільнота дуже сподівалася і очікувала. Це і прийняття закону про оцінку впливу на довкілля в 2017 році, який теж відповідав європейському законодавству, і Україна виконувала зобов'язання перед ЄС щодо участі громадськості, прийняті рішень в цих сфері довкілля. Разом з тим, от наша організація Національний екологічний центр минулий рік проводила громадські слухання від Мінприроди, і ми бачили, що на практиці, на жаль, у ці питання і участь громадськості, вона залишається формальною. І те, що, певно, ми побачили, що багато механізмів прописані туманно, і тої участі громадськості, ті європейські цінності, які, до яких ми прямуємо, вони у нас чомусь не реалізуються, на жаль. І люди потім вимушені, от і наша організація в суді вже добиватися якраз то, що насправді прописано в законі.
от вкратце така ситуація в сфері довкілля. Дякуємо, так. Пані Інно, дякуємо за те, що ви приєднались до цієї розмови. Нагадаю, шановні друзі, що ви слухали коментар доцента кафедри екологічної хімії Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, пані Інни Тимченко. І пані Інна розповіла про те, на її думку, що було важливе щодо того, як виконуємо зобов'язання у сфері захисту довкілля в рамках угоди про асоціацію. І вас, шановні гості, хочу запитати, тобто ми маємо зрозуміти, які фактори пришвидшують виконання зобов'язань України? Тобто це політична воля, ви зазначили, пані Наталі? Політична воля, імплементація законодавства, але знову таки, як і ми зараз про це говорили, і говорили в коментарях фахівці, що має бути імплементація законодавства того, який на сьогодні не просто від нас вимагає Європейський Союз, а той, який би був би на сьогодні вигідний Україні і створив би підґрунтя для подальшого розвитку. І екологів ми чули, і державних службовців ми почули, що не все це так гладко, насправді відбувається так, як це прописано в якихось кроках там реформування того ж самого держсектору і так далі. На сьогодні є конкурси на державній службі, начебто це все відбувається прозоро і так далі, але сама якість державної служби набагато нижча, порядком нижче, чим 5-7 років тому назад. Тобто є ЗНО в школі, да, по закінченню школи, начебто подолана і корупція, є певні зрушення, а якісного студента ми не отримуємо. Тобто з цими питаннями потрібно розбиратися, тому що д'явол криється в мілочах, розумієте? Тобто є чимало дискусійних питань, і які необхідно обговорювати. Я б хотів би зазначити, знаєте, що ми бачимо зараз, через 5 років, що над самою угодою з української сторони працювало дуже обмежене коло фахівців. І це признають вже навіть ті перемовники, які реально брали участь в створенні цього тексту. Бо мій добрий знайомий Тарас Качка вже не раз казав, от шахтари приїздили зі своїми цими намаганнями захиститись, да? То екологи нам зараз кажуть, що шахтарів не можна чіпати. А суднобудівники мовчали, тихенько-тихенько мовчали. І галузь зовсім була ніби не захищена. Про що це мовить? Це мовить, що в нас вдосконалення комунікацій потрібно, навіть при створенні таких міждержавних угод, щоб не тільки вузькі спеціалісти брали участь у їх підготовці, да, щоб була дискусія якась в колі фахівців. Так. І це те, над чим ви працюєте в тому числі? Тобто, яким чином можна створити цю комунікацію з громадськістю? Що потрібно зробити? І хто за це відповідає? В нас є віце-прем'єр в українському кабінеті міністрів, який відповідає саме за імплементацію угоди. Так, на регіональному рівні хто відповідає за комунікацію? Це, мабуть, треба по вертикалі дивитись, але в одного з заступників голови ОДА точно є цей шмат роботи. Повноваження комунікувати та мобільно проводити спілкування. Да? Ви казали про сільхозпродукцію. Я знаю, що на Миколаївщині виробляється дуже унікальний сільхозпродукт, який дійсно квотується його вивіз. Да? Це продукція з томатів. І вони реально там за 2-3 місяці, перші 2-3 місяці року, вибирають цю квоту, бо є великі держави, які в єврозоні вирощують багато томатів, на південні країни. Да? І вони захищають себе. Можемо ми впливати? Так, треба вести перемовини не тільки виробникам самим, а й державним установам на рівні комісії, які працюють на рівні цієї угоди. Є такий орган, який має назву, здається, саміт угоди об асоціації, куди входить за посадою і президент України, і голова уряду, і вони теж повинні, мені здається, працювати з цією інформацією. Ну, а так як ми з вами вже говорили, що серед українських мас-медіа дуже мало фахівців, які можуть дійсно професійно висвітлювати, да, по всіх підсекторах, їх 27.
Тому проблема, щоб в нас в вищій школі з'являлись курси, які теж могли студентів майбутніх. Так, і завершується наша програма, але Наталя Олександрівна, от коротко, будь ласка, скажіть, на вашу думку, у регіональному медіапросторі достатньо матеріалів на європейську тематику, на вашу думку, якісних матеріалів? Якісних недостатньо. Якісних, звісно, недостатньо, якісно ця тема не висвітлюється, і висвітлюється полярно. Або в превосходних таких всіх тонах, все добре, все чудово, 5 років ми правильно зробили, зробили кроки, або суто негативно. Дякую. Шановні друзі, гостями студії сьогодні були доктор політичних наук Наталія Ніколаєнко і медіатренер В'ячеслав Головченко. У цій програмі обговорювали результати моніторингового звіту, виконання угоди, моніторингового звіту, який називається «Україна та угода про асоціацію, моніторинг виконання за 2014-2019 роки», який опублікували на сайті Українського центру європейської політики. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».